Складно не впізнати таку породу собаки, як далматин. Тільки вони мають дивовижні темні плямочки на своїй білій шерсті. А їх розумний погляд оченят не залишає байдужим нікого. Колір очей може бути у них коричневий, синій або бурштиновий. Особливість цієї тваринки полягає не тільки в зовнішньому вигляді, а й в характері. Далматин відомий своєю відданістю, добротою, дружелюбністю. Хоча під час прогулянок не полюбляють, щоб поруч з ними були інші тваринки. Далматинам дуже подобається знаходитися серед людей і можуть сильно сумувати, якщо залишаться на самоті вдома. Ці песики настільки надійні та люблять дітей, що можуть бути їм замість няньки. Цікаво й те, що при деяких обставинах далматин здатний змінювати голос і видавати різні звуки. Таким чином, висловлюючи радість, побачивши господаря, невдоволення до незнайомців, бажання поїсти, вимога ласки або нужду в чомусь. Дивовижно, але далматини вміють посміхатися, показуючи при цьому свої красиві білі зубки.